Так, друга серія. Мій шпак далі з слимаком сидить. Це видно, він тут постійно сидить. Оцьому. Такі маю перегній, що траву складаю, мокру, ну всякі листя, все складаю там. Ну і там, звичайно, слимаки є. Ну і шпак тут сидить собі і має що їсти. Так що ми їмо слимаки, і більше нам нічого не треба. Чобик ще добре втирає так, як курочка. Вліво, вправо, вліво, вправо. Так, дзьоб злипся. Як він того буде позбуватися, не знаю. Ну, пострибав. Що, біжиш нині? Полетів. А мої огірки все більші і більші. Так що це добре, що слимак їх не їсть. Ах, їсть шпак. Це взагалі супер огірок.